Доброго дня, мене звати Аня, я працюю в Голландії на помідорах, в теплиці. Збирати помідори, ну так переглядати, щоб вони були гарні, і відкладати в різні ящики. Ну і... Стабільність. Ми працюємо з 7 ранку до 18 і маємо перерву, годину перерви, там розподілено на весь день. І нема такого, що працюєш більше, менше, завжди так. І ставлення. Я не думала, щоб там і поляки, і голландці будуть так ставитись до українців. Ну, з голландцями так тяжко, я ж не розумію мови, але так як з поляками, то добре. У нас полька працює, то вона навіть по-російськи розмовляє. То так ми на першу потрапили, теж від контрейна, потрапили на огурки. То там все по-англійськи. То ми навіть не думали, що будемо стикатися з англійською мовою. Ну, так, тут добре. По-польськи, і десь, як не зрозуміло, то по-російськи. До роботи ми маємо 3,5 кілометри. Їздимо роверами, то може видно ровери. Роверами тут 10, 12, 15 хвилин, там як вийдемо. Маємо хостел, у нас не так багато осіб. По 2 особи в кімнаті, 8 особ, гарний хостел, все маємо для користання, навіть басейн є тут у нас з рибками такими червоненькими. І люди, теж самі поляки, ну, теж і допомагають, розказують. Ну, контрейну брали, бо поїхали близькі люди. Спробували місяць-два, там почали розповідати, що гарна фірма, що роблять всі документи. Ми так подумали, так попрацювали трохи в Польщі. Ну, я скільки? Півтора року попрацювала в Польщі, мала карту, але це не проблема. Вони з цієї карти зробили всі документи. І відправили нас до Голландії. Так, я би хотіла повернутися. Може, бо ми їхали, одразу їхали, як умова була до кінця року. Нас запитали, наскільки. Ну, там був як випробувальний термін, може, на місяць. Але ми, ну, поки так, поки до кінця року, а там, може, зостанемося, може, повернемось. Ну, сюди повернемось. Ну, робота за кордоном допомогла нам добре жити, нічому собі не відмовляти. Все, що ми хотіли, все ми маємо. Ну, мрії, то тут, в Нідерландах, тут вже може бути більша заробітна плата, то може і здійснимо всі свої мрії.